Спочатку до вашої уваги новини. Сьогодні о 10-й годині ранку відбудеться сесія Черкаської міської ради. У порядку денному 150 земельних питань. Зокрема, першими обранці мають розглянути питання про виділення землі учасникам антитерористичної операції і операції об'єднаних сил. Нагадаємо, 23 серпня чергове пленарне засідання депутатів Черкаської міськради не відбулося через відсутність кворуму. Днем раніше 22 депутати та міський голова провели позачергову сесію на Чернечій горі у Каневі. Презентація книги українського письменника Андрія Любки «Твій погляд, чи очі осан» відбулася у Черкаському обласному художньому музеї. Над психологічним трилером про Україну автор працював 3 роки. Черкаси стали передостаннім місцем у рамках туру Андрія Любки. На презентації роману побувала Тетяна Рева. П'яний суддя за кермом БМВ X5 на слизькій дорозі мав летіти вулицею Грушевського, втикаючи в екран свого телефона і не помітити, не зреагувати, не загальмувати, а вдарити 2 тоннами чорного металу, 52 тендійні кілограми моєї дружини. І вона мала пухнути в повітря, падаючи на асфальт уже мертвою. Український письменник Андрій Любка зачитує перший розділ свого роману «Твій погляд, чи очі осан». Його дія розгортається в Ужгороді, там проживає письменник. Сюжетом для твору стали реальні події. Це було років 5 тому, справді в Ужгороді зловили суддю, який був абсолютно неадекватний. Але у нас будь-яка ситуація, будь-який скандал, будь-яка сенсація, вона живе всього 3 дні. Потім всі про це забувають щасливо і ніхто вже жодної уваги не звертає. Зустріч двох людей, романтичні стосунки, кохання, крах всіх надій – такі перипетії людських доль втілені у романі. П'яний суддя на пішохідному переході в Ужгороді збиває насмерть дівчину і після того нічого не відбувається. Тобто він не потрапляє до в'язниці, його не звільняють і жодного покарання не настає. І оскільки справедливості годі чекати, головний герой вирішує йому помститися. Катерина Криниця читає твори Андрія Любки, розповідає про свої враження від роману «Чи очі осан». Враження явно сильне, тому що починаючи читати роман, я думаю, що це роман буде про кохання. Роман ставить більше запитань, ніж відповідей, і має зацікавити кожного читача. Лариса Литвиненко 4 роки прожила в Італії, тому їй особливо близьке захоплення письменника поетом Овідієм. Саме таке, що мене в ньому торкає, це те, що його саме улюблений письменник, поет – це Овідій. А я Італію люблю, нею живу, і для мене це ще одна нагода почути, стати ближче до цієї країни. Зі слів голови об'єднання книжкової маестро Людмили Фіть, презентація книги Андрія Любки відкривається літературний сезон у Черкасах. Важливо, знаєте, відкривати таким автором для душі. Автором, який подобається на всі 100% команді, містянам, автора універсального, який і інтелектуалам заходить, і тим людям, які, знаєте, не замислюються про що, вони дивляться і слухають. В Черкасах Андрій Любка не вперше. На презентації він розповів, що його бабуся родом із Черкащини, обіцяє повернутися сюди знову. В Черкаси збираюся повертатися. Коли буде наступна книжка? Я рибалю, і ми з моїми друзями часто їздимо на Черкащину рибалити у село Хрещатик. Тетяна Рева, Федір Коцаба, новини. А сьогодні о 16-й галереї народного мистецтва відкриється спільна виставка юних майстринь Марії Кутової та Ольги Баранніки з назвою «Щедра осінь». Дівчата вже понад 7 років займаються у народному художньому колективі студії декоративно-прикладного мистецтва «Сходинки», керівник Галина Тимошенко. Вихованка студії, активні учасниці та переможниці виставок конкурсів із декоративно-прикладного мистецтва всеукраїнського та міжнародного рівнів. Сьогодні юні миткині представлять у галереї народного мистецтва 30 своїх робіт у техніках виконання кераміка та витинання. І більше інформації про події цього дня дивіться о 13:30. До зустрічі!